Вибір тієї чи іншої породи, форми і розміру каменю залежить від призначення, стилю, смаку і фінансових можливостей власника саду. На торговельному майданчику ярмарку каменю вам легко буде відшукати підходящий саме під ваші задачі екземпляр. Одразу впадає в око каміння зі слідами вивітрювання, шорсткою поверхнею, з тріщинами і розломами. Його дизайнери називають ландшафтним і органічно вписують у будь-яку композицію. Компанія «Ярмарок каменю» пропонує вам найширший асортимент природного каміння у Дніпропетровському регіоні. Окрім звичайних порід, можемо пропонувати вам такі види, як базальтовий палець, ардезія сланцева, яку останнім часом використовують у якості покрівельного матеріалу. І останній ексклюзив – роза пустелі. Потенціал цих порід поки що не розкритий у приватних садах, можливо, через те, що про них мало хто знає. Між тим, у світі, наприклад, ардезію з успіхом застосовують в оздобленні фасадів. Високо цінується міцність і оригінальний вигляд садових стежок. Зараз лінійки сланцевих матеріалів здорово збагатили різні обробки, перетворивши на модний елемент. Компанія «Ярмарок каменю» може похвалитися дійсно багатим вибором плитняків з рваними краями, галтованими, чи різаними шліфованими формами. Тільки погляньте, який вигляд може мати відомий всім пісковик, які можливості для декору відчиняє. Втілити будь-який творчий задум, створити нові ефекти у стильному декоруванні садиб допоможе ярмарок каменю. Тут ми обираємо каміння для нашого саду метаморфоз. Ландшафтний дизайнер Сергій Малахов замислив покрокову стежку жовтого кольору у нашій садовій композиції. Я ось дивлюсь, тут дуже такі охайненькі плити правильної квадратної форми. Чи можна їх застосувати на ділянці? Ні, тому що це для внутрішніх робіт. Пройдемте, я вам покажу ту позицію, яка вам підійде. Підемо. От, к примеру, піщаник. Хороша толщина. Не слоїться і підходить вам по дизайну. Нам для втілення ландшафтного задуму потрібне жовте забарвлення стежок. Але я бачу, що у вас різноманітно представлений саме пісковик. Так, звісно. У нас є розовим оттінком. Красним оттенком, зеленым оттенком есть камень. На выбор покупателя предоставляем. Кстати, сейчас стартовала осенняя распродажа. На весь ассортимент ландшафтный до 10% скидки любому покупателю. Влада, що ярмарок каміння на сьогоднішній день може запропонувати у якості відсипки? Ми можемо вам предложити кілька варіантів. Можна взяти гальку, к примеру, відсипати, або ж мраморну крошку і кварцитову. Вам підійде кварцитова жовта крошка. Ось такого плану. Все необхідне для нашого саду метаморфоз ми придбали на ярмарку каміння. Завантажуємося і повертаємося на ділянку.